Як надавати першу медичну допомогу та евакуйовуватися з будівлі відповідно до всіх правил та норм. Усе це й не тільки мали змогу навчитися та побачити учні Мукачівської гімназії номер 9. У нас проходять заходи до Дня цивільного захисту в рамках Тижня безпеки дитини. Саме сьогодні ми запросили прикордонників, і вони показали нам, як діяти в різних ситуаціях. Діткам дуже цікаво. На мою думку, це дуже важливо зараз, тому що тривають небезпечні, такі триває війна. І дійсно, діти повинні знати, як діяти при пожежі, при вибухах, коли звучить повітряна, пожежна тривога. Це дуже важливо. Я думаю, що це їм на користь. Володіти навичками надання першої домедичної допомоги сьогодні як ніколи потрібно. В нього опік передпліччя. Можна використати. Після цього ми наносимо перекись водню на края опіку, щоб туди не потрапили різні інфекції. Опісля учні мали змогу побачити роботу собаки, яка натренована на пошук наркотичних та тютюнових виробів, а також вибухонебезпечних предметів. Як вона позначає? Ви бачите, все гаряче. Вона присіла, спробувала, і таким чином показала, що вона вийшла з дерева. Натренувати тварину на таку роботу можна всього за 2 місяці, розповідає кінолог. Ця вівчарка працює в загоні вже 8 років і вправно виконує поставлені перед нею завдання. Тренована вона на зброю. Показували ми сьогодні диференціювання запаху. Серед це на диференціровок. І особисті речі ми доглядали. 2 місяці. І які породи найбільше підходять? Вівчарка німецька, бельгійська, спаніелі, фокстер'єри, лабрадори. У нас на підрозділі 6, це спеціальних, а ще 4 розшукових. Познайомити дітей зі зброєю та продемонструвати найпопулярніші її види. Працівники Державної прикордонної служби дали змогу школярам потримати у руках автомати та розповіли, з чого вони складаються. В рамках військово-патріотичного виховання діток та молоді. Дивлячись на них, на їхні усмішки, хочу сказати, що їм дуже сподобалося, як наші 4-лапі друзі виявляють зброю та сигарети. Також зразки зброї. Їм також сподобалися квадрокоптери, які ми запускали в небо. І техніка, бачите самі, техніка, яку ми використовуємо в охороні державного кордону. Дані заходи, я вважаю, потрібні, тому що наші молоде покоління, наші діти повинні знати, що прикордонники є, вони охороняють державний кордон, вони не допускають в нашу країну поганих людей. Учні закладу в захваті від побаченого та кажуть, що знання, здобуті сьогодні, стануть корисними у їх житті. Мені сподобалось, як собаки шукають сигарети та міни, тому що це допомагає прикордонникам врятувати людей від смерті. Зброя мені сподобалася, пулемет сподобався, такий великий. Сподобалось, що собаки вміють іскати речі там в рюкзаці. На мою думку, так, бо якщо колись ми підемо самі на війну, то треба таке знати. Навчання з питань цивільного захисту та протипожежної безпеки працівників – обов'язкова вимога законодавства України. Додержання розроблених правил поведінки у надзвичайних ситуаціях є гарантією збереження їх життя та здоров'я.